А щодо збереження рослин, щоб гарно та весело зустріти Новий рік, у мікрорайонах міста було облаштовано чимало новорічних локацій. Комунальники їх прикрашали і намагалися стежити за чистотою і збереженням. Та не всі мешканці міста виявилися добросовісними. В результаті постраждали кілька дерев. Також у роботу комунальників внесла корективи і погода, втім вони все одно подолали труднощі. Про особливості їхньої новорічної праці у наступному сюжеті. На початку нового року сніжна погода змусила комунальників підлаштовуватись під важкі умови і вмикати посилений режим. 1, 2, 3 числа наші люди виходили, 1 числа чистили сніг, і посипка дорожок була, тому що вроді сніг випав хорошо, а на дорожках, по дорожкам все-таки було скользко ходити. Днем плюс, вечером мінус і дуже скользко, тому, звісно, 1, 2, 3 у нас було таке в усиленому режимі. Роботи з підготовки до новорічних свят комунальниками проводяться щорічно. Прибирання паркових зон, скверів та допомога в облаштуванні святкових локацій, а також захист дерев. Головним болем залишаються випадки вандалізму. Знаходяться ті, хто все одно капостить та зазіхає на зелені насадження. За період цих новорічних свят зробили 5 верхівок хвойних дерев. Але це могло стати для зловмисників дуже неприємним сюрпризом. Адже щороку комунальники сумлінно обробляють спеціальним розчином ялинки та сосни. Для того, щоб коли в помещение заносять это, ну, хвоя попадає, такой запах неприятный. Ну, если человек себе принесёт, это он сам себе делает. А если он кому-то её отдаст или продаст, то это, конечно, некрасиво получается. За останні кілька років вандали в Запоріжжі понівечили кілька десятків хвойних дерев. Але це в рази менше, ніж було тоді, коли ялинки ще не обробляли спецрозчином. Цікаво, чим мотивуються ці порушники. Втім, дізнатися відповідь неможливо, адже жодного з них поліція так і не затримала.